друзі, до нашої студії, до ранкової студії Нового дня. Сьогодні завітав Сергій Гололобов, завідувач сектору культури Вітовської райдержадміністрації, та Катерина Мірзаян, провідний методист Вітовського районного організаційно-методичного центру. Вітаю вас, друзі! Сьогодні разом із вами ми поспілкуємось про заходи, що вже відбулись у нашому місті, у Вітовському районі, а також про те, що ви тільки плануєте. Тож, поговоримо про те, що вже було, про конкурси, про концерти. Я знаю, що у вас був районний фестиваль «Музична весна 2018». Давайте про це спочатку поговоримо. Ви абсолютно праві. По традиції Вітовський район старається лідирувати в усіх сферах життєдіяльності, але так як ми відносимося до культури, то ми, звісно, продвигаємо культурну життя нашого району. І недавно состоявся районний конкурс-фестиваль «Музична весна» для воспитанников музыкальных школ Витовского района. Были представлены такие категории, как фортепиано, вокал классический, вокал эстрадный, гитаристы были представлены, ребята. И хочу сказать, что в такие моменты, когда ты смотришь деток со всего района, ты можешь оценить не только уровень преподавания в музыкальных школах, уровень исполнительский деток Витовского района. Ты еще можешь посмотреть на динамику развития не только детей как музыкантов, но и детей как личности, потому что время идет, у ребенка происходят определенные изменения, которые отражаются в его исполнительстве. И когда ты смотришь на ребенка, который показывает потрясающие результаты, и помнишь, как он играл год назад, два года назад, то это вселяет надежду и дает силы работать дальше над подобными проектами, потому что это осязаемо приносит пользу. Про результати цього конкурсу, фестивалю, я розумію, що дійсно дітлахи вас здивували. Да. Не то, чтобы это рихтеры играли, но хочу отметить, что были у нас такие победители, как Мария Луиза Худовердян, как Николай Шумовский. И, собственно, очень много деток, почти все деточки наши показали достаточно хороший и высокий результат. И мы рекомендовали им брать участие в областных конкурсах, и некоторым нашим победителям даже во всеукраинских конкурсах исполнительского искусства детского, потому что считаем, что их уровень уже дорос до того, чтобы показывать себя на уровне страны. Тобто вони будуть захищати честь нашого міста. Ми надіємося, ми прикладаємо для цього всі зусилля. Хочу ще додати, що для того, щоб популяризувати наше мистецтво Миколаївської області на теренах всеукраїнського рівня, у рамках програми розвитку культури закладені гроші. Тобто ми можемо фінансово допомогти цим дітям, які є надзвичайно талановитими, представляти Миколаївщину на всеукраїнському рівні. Також хочу ще додати, що іще раз я переконався, що культура є об'єднуючим фактором. Тому що саме на цьому фестивалі було об'єднано не лише 57 учасників фестивалю, не лише усі 4 дитячі музичні школи Вітовського району, які відходять і у громади, і до складу Вітовського району. Не лише сільських, селищних голів, депутатів районної і селищних рад, але і керівництво нашої області і району. Хочу зазначити, що на нашому заході іміджовому, ми так вважаємо, було і керівництво Вітовського району, і керівництво Миколаївської області в обличчі Вікторії Вікторівни Москаленко, яка завітала на наш фестиваль-конкурс. Хочу подякувати, користуючись нагодою, людям, які долучилися до цього заходу. Це об'єднані територіальні громади, тому що школи музичні по одній відійшли до об'єднаних територіальних громад, але в рамках підготовки даного конкурсу голови громад відгукнулися на нашу пропозицію долучитися до цього фестивалю. Вони надали співфінансування, тобто забезпечили учасників своїх музичних шкіл відповідними призами, грамотами, подарунками, підвезенням, забезпечили і транспорт. Тобто ось такі результати ми мали. І от зараз на екрані ми матимемо змогу побачити на задньому світлині, які були зроблені з цього фестивалю. Також хочу зазначити, що в цьому році, так як даний фестиваль є традиційним, ми його проводили не на базі минулорічної школи. У минулому році була Полігонівська музична школа, а на базі нової, новоствореної Первомайської дитячої музичної школи. У 2017 році у Вітовському районі створилася ще одна музична школа, і зараз
разом з об'єднаним територіальним громадам Вітовський район нарахував найбільшу кількість музичних шкіл серед інших районів Миколаївської області, і ми цим надзвичайно пишаємося. Так ось, на базі Первомайської музичної школи, яка базується на території Первомайського будинку культури, відбувався цей захід. І, Катерина Олександрівна, додайте ще декілька слів про... Я хочу вас доповнити, прям не можу удержатися, що в цьому році у нас була зірка журі. Да. Просто зірка журі. Председателем нашого журі був Анатолій Архіпович Сирота, директор музикального училища, нині коледж музикального мистецтва. Это был директор колледжа культуры Сергей Васильевич Мыцык, это был директор филармонии Александр Добровольский, это была Елена Катридж, директор Миколаївського обласного центру методичної роботи з музичними школами. Це був завідуючий фортепіаним циклом Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Це був завідувач циклової комісії з хореографії Миколаївського коледжу культури і мистецтв Щербина Людмила Петрівна. І хочу додати, що... І наші скромні персони. І наші скромні персони. Катерина Олександрівна була представлена як кандидат мистецтвознавства, завідувача музичної частини Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. І додати, що хочу, що коли наші конкурсанти, директори і педагоги готувалися до цього конкурсу, тому що ми ж трохи розуміємося на цій справі, і ми заздалегідь почали, знаєте, заварювати ось цю кашу, і вони вже протягом 2 місяців готувалися, хвилювалися, вели підготовку, і коли вони дізнали про цей зірковий склад журі, 9 членів журі, 5 номінацій, як зазначала Катерина Олександрівна, то це надзвичайно великий був рівень. Ну і хочу ще, користуючись нагодою, подякувати директору Первомайського будинку культури і художньому керівнику Первомайського будинку культури, на базі якої в рамках Первомайської музичної школи відбувався цей конкурс, Левковський Микола Миколаївич, Коровай Максим Валерійович, які доклали зусиль, тому що, у їх приміщенні відбувався цей захід, і вони доклали чимало зусиль для організаційних питань, щоб все було до ладу, щоб наші конкурсанти себе комфортно почували. Ну, і ми вважаємо, що даний конкурс вдався. Ну, он удался только даже потому, что дети выходили со сцены достаточно осознанные, счастливые. Для них это большой шаг вперед, и для них это и с одной стороны волнение, а с другой стороны престиж, что лучшие люди музыкального искусства нашей области присутствовали на их выступлении. И уже было, наверное, неважно, победил ты, получил первое, второе, третье место, или тебя жюри отметило как лучшего эмоционального исполнителя. Для детей это было очень важно. Я думаю, что если бы нам с вами в детстве посчастливилось выступать на таком конкурсе, где сидят такие мэтры, то я думаю, что это бы подстегнуло нас, наверное, учиться с большим удовольствием в музыкальных школах. Ну и хочу відмітити, що гран-при, яке було одне на усі 5 номінацій, відійшло до селища Калинівка Воскресенської об'єднаної територіальної громади Вітовського району, Калинівська дитяча музична школа, Микола Шумовський, ми його називаємо наш... Леонардо да Вінчі. Це ребенок, уже парень, парубок, который интересується всім, вот абсолютно всім. Йому интересно все в музикальній сфері, всі інструменти, за що би він не брався, він достигає определеного уровня, він горить своїм ділом, йому все нравится, йому все легко дається. І такий чоловік, це, і для меня даже пример, и для всех деток, которые выступали, пример. И знаете, мы ему не зря дали, не то что не зря, мы ему заслуженно дали гран-при, потому что ребенок смог, молодой человек смог на сцене раскрыться полностью, не стесняясь. У него была замечательная песня о родителях, по-моему, Ивасюка. Здається, так. Во-первых, потрясающая музыка, потрясающие слова. И такое искреннее исполнение, что жюри не удержалось и отдало гран-при Николаю Шумовскому. И мы желаем ему в дальнейшем процветания, побед и стать настоящим квалифицированным музыкантом. Знаючи вашу команду, що ви ніколи не сидите на місці і не можете ви без роботи, у нас залишається небагато часу, давайте проанонсуємо про те, що ви готуєте для наших глядачів, для миколаївців, для жителів Вітовського району. Да, хочу зазначити, що
приблизно на кінець травня місяця, дата ще уточнюється, ми плануємо із нашими дитячими музичними школами Вітовського району зробити концерт у нашій кірхі, яка знаходиться в місті Миколаєва, в рамках чого братимуть участь і діти дитячих музичних шкіл, і їх педагоги. Ми практикуємо таку тенденцію, щоб музичні школи і будинки культури із своєї сільської місцевості намагатися залучити до закладів культури міського рівня, показати їм, як облаштовано життя і культурний простір міста Миколаєва. І десь ми плануємо, приблизно 26-го, можливо, травня, але коли вже точно буде в нас ця дата, тому що ми зараз ведемо переговори з кірхою, ми це чудово проанонсуємо. І наступний захід, хочу додати, що буде великий захід район рівня до Дня захисту дітей Вітовського району, який щороку відбувається у нас. Левова доля організації покладається на цей день на відділ освіти Вітовської райдержадміністрації, але долучаються і будинки культури, і дитячі музичні школи, і всі-всі-всі, і створюється велике масштабне свято, яке буде традиційно о 10-й годині 1.06 на базі Палацу культури «Корабельний». Я дякую вам, що сьогодні завітали до нашої студії, проанонсували про події, які тільки плануються, поділилися своєю роботою, поділилися тим, наскільки талановиті дітлахи, юнаки і дівчата у Вітовському районі, наскільки талановита наша молодь.